ця воєнна складова полягає у запиті Міністерства оборони щодо долучення 300 тисяч нових військовослужбовців до складу Російської Федерації. Що це може змінити на карті бойових дій? Якщо говорити ось так уже відверто, до речі, на карті бойових дій, яку я традиційно використовую від ресурсу Deep State, зараз я його покажу. Отже, Олексій. Ну, насправді, важко зараз казати про те, що щось може змінитися. І ось чому. По-перше, ми зараз кажемо про ресурс в 300 тисяч особового складу, який особисто мені, ну, я не можу зрозуміти, звідки вони його візьмуть. Навіть використовуючи репресивний елемент. Да, звісно, це буде примусова мобілізація. Її не можна називати частковою, це повноцінна мобілізація. Це ось такий юридичний фінт для того, щоб не називати своє своїми іменами, але, ну, насправді, ми не розуміємо, наприклад, юридично, чому це частково, що саме частково в цій мобілізації. Там немає нічого часткового, воно повноцінне. Ресурс, про який казав міністр оборони Російської Федерації, 300 тисяч, він може бути і більшим, вони можуть там намалювати собі 700 тисяч і також. Ось буде такий потенціал цієї мобілізації. Мільйон, мільйон, півтора мільйона, півтора мільйона. Але де вони їх будуть збирати? Я нагадаю, що з травня по серпень, по кінець серпня, в Росії намагалися сформувати третій армійський корпус, кількість якого повинна була бути 15 600 особового складу. Але вони змогли зібрати за 4 місяці трохи більше 12 тисяч. Вони не змогли сформувати цей третій армійський корпус, і чим все закінчилось, він недоформований та недокомплектований відправився до України. Це, звісно, він формувався за рахунок добровольців, він формувався за рахунок зеків також, а також випускників військових вишів. Окей, це було добровольно. Примусово. Чи зберуть вони примусово, наприклад, хоча б в 3-4 рази більше, аніж цей армійський корпус? 30-40 тисяч. Я все ж таки гадаю, що ні. А інший дуже важливий аспект. Чому ви так гадаєте, Олександре? А ось чому. 4 місяці на 12 тисяч, так? Ну окей, якщо ви якщо у вас все ж таки репресивно вдасться за місяць зібрати ось армійський корпус, 15 тисяч повноцінний, його треба навчити. Тобто місяць у вас пішов на 15 тисяч. Навчання базове, хоча б навички якісь, це я розумію, що для них зараз важлива саме кількість, а не якість. Саме тому вони будуть давати виключно базові якісь знання, щоб людина вміла користуватися автоматом, та й все. Та й пішов собі на війну. Все одно, це для злагодження та іншого, для якихось навчань, для полігонів, це потрібно десь 2-3 місяці. Тобто місяць збирають корпус, 2-3 місяці вони готують їх для відправлення в Україну, і ось вже десь у січні, мабуть, у лютому, наприкінці січня, на початку лютого, вони з'являються в Україні в якоїсь локації, а в якій саме? Ось що саме цікаве. Я показую карту, де вони можуть до того. Хоча, зрештою, так. Зараз карта, якщо говорити про січень-лютий, як ви кажете, карта може повністю змінитися. Так ось у чому справа. Що буде відбуватися саме в зоні бойових дій у січні, у лютому? Вони там собі збирають, мобілізують усю цю араву своїх головорізів. Ні, вони не головорізи, насправді. Це навіть не зеки, це зовсім інший рівень, це по професійності. Це просто ми повинні розуміти, що це будуть зовсім інші за своєю якістю підрозділи, набагато гірше, ніж те, що було, але не в моральному сенсі, а в морально-психологічному, який тиск буде на них здійснюватися взагалі цією ситуацією. Так от, і вони, де вони з'являться? Ось у чому.